Одна така пальчикова батарейка забруднює 16 квадратних метрів землі. Якщо викидати їх на звичайні сміттєзвалища, будьте певні, що невдовзі свинець, літій, кадмій та ртуть з'являться в харчових продуктах на ваших столах. Одна така відпрацьована батарейка вбиває одного їжака та два дерева. В Україну їх щороку завозять понад 3 тисячі тонн. Страшна цифра, якщо врахувати, що лише 1% всіх батарейок в Україні потрапляють на переробку. В Україні взагалі немає заводів, які переробляють небезпечні відходи загалом, а не лише батарейки. Утилізація справа збиткова, за неї потрібно платити. В Європі з цим простіше. Там на державному рівні діє система розширеної відповідальності виробника. Збір та переробку батарейок та будь-яких інших відходів за законом оплачують їхні виробники з доходів від продажів. А поки над втіленням аналогічної реформи в Україні лише працюють, з батарейками потрібно щось робити. Ініціативу у свої руки взяли небайдужі екоактивісти. Київська громадська організація запровадила проект «Коробочка». Його суть – компанія встановлює в себе в офісі коробочку для збору батарейок. Одна така розрахована на 10 кілограмів. Коробки можуть поставитися в будь-якому місці, де захоче там компанія собі зібрати кошти на коробочку, в офісі, в себе, в магазині і так далі, щоб кожен бажаючий міг принести та кинути туди свої використані батарейки, щоб надалі їх транспортували та утилізували в румунському заводі. В Мукачеві такі встановлені вже у 3 закладах. Крістіна – власниця магазину з екопродукцією. Цього тижня також долучилася до проекту «Коробочка». На просторах інтернету, можна так сказати, Ксенія предложила нам, нашому магазину, поставити коробочку у нас, чому ми були дуже раді, тому що сама збираю ці батарейки і ищем завжди місце з сім'ями, де б це можна було викинути. Тим більше є такий варіант, що знаю точно, що ці батарейки підуть на переробку. Вопросов тут не стояло, щоб її не поставити. Сюди можна приносити до 20 батарейок від однієї людини. До речі, це можуть бути і акумулятори від гаджетів та ноутбуків, павербенки та батарейки-таблетки. Маєте більше – шукайте інформацію про «Здавайтеся батарейки» у мережі і відправляйте самостійно. Додамо, що одна така коробочка рятує до 8 тисяч метрів квадратних землі від безповоротного забруднення токсичними речовинами. Організації їхнє встановлення зазвичай оплачують, а виручені кошти спрямовують на втілення реформи в сфері токсичного сміття в Україні.